Співачка Камалія є фундатором трьох фондів. Перший з них – благодійний фонд Камалії. Вже майже 10 років він надає притулок внутрішньо переміщеним особам з Донбасу та дітям із синдромом Дауна. Також у колаборації з київською філією міжнародної організації Lions Club International фонд надає гуманітарну допомогу дитячим будинкам. Найбільша робота, здійснена благодійним фондом Камалії – це повне оснащення медичним обладнанням відділення реанімації Центру дитячої кардіології та кардіохірургії в Києві. Цей заклад щороку рятує життя майже 10 тисячам новонароджених дітей. Під час війни благодійний фонд Камалії активно постачає ліки та продукти харчування армії та малозабезпеченим родинам. Польський фонд Камалії та Захура був започаткований у лютому 2022 року, одразу після широкомасштабного нападу Росії на Україну. З перших днів свого існування фонд займався гуманітарною допомогою українським біженцям у Польщі та Угорщині. За рік діяльності фонд доставив понад 16 вантажівок гуманітарної допомоги військовим і цивільним. Через кілька днів після визволення Бучі та Бородянки фонд доставляв постраждалим від окупації продукти, ліки та речі першої необхідності. Місія німецького фонду Камалії та Захура «Турбота про Україну» полягає у порятунку українців. З початку російсько-української війни цей фонд зосередив свою діяльність на наданні гуманітарної та медичної допомоги людям в Україні. Також фонд опікується трьома центрами для біженців у Франкфурті, де впродовж року притулок отримали 750 українців. Фонд використовує власні кошти, а також збирає пожертви від донорів з усього світу для доставки гуманітарної допомоги та медичних товарів в Україну. Наразі керівництво та співробітники усіх трьох фондів сповнені рішучості, сил та ідей задля продовження підтримки України у цей важкий час.